Старий хірургічний корпус лікарні імені Мечникова – тепер госпітальна база для боротьби із коронавірусом. Саме там в ізольованій реанімації сепсису лежить інфікована з 1 травня. Хворій 61 рік. До медиків вона потрапила у вкрай тяжкому стані. У нього були проблеми з диханням. В настоящее время все сложилось хорошо. Наши реаниматологи сделали все возможное. Она уже самостоятельно дышит. И мы сегодня делаем контрольный обход, чтобы в понедельник ей сказать, что можно уехать в родной город Першотравенськ. У відділенні діє особливий протиепідемічний режим. Потрапити в реанімацію можна лише в захисному костюмі, а зв'язок між медиками у зоні ковід тримають завдяки раціям. Зона ковід, прийом. Прийом. Скажіть, будь ласка, як стан пацієнтки, який у неї пульс, артеріальний тиск? Стан пацієнтки вже стабільний, артеріальний тиск 120 на 780, пульс 63, сатурація 96. У зоні ковід працюють близько 25 медиків – анестезіологи, медсестри та лікарі-інтерни. Усі вони – волонтери. В інфекційному вогнищі перебувають позмінно – в середньому по 4 години, плюс іще одна година – на спецодяг та дезінфекцію. Один із лікарів групи Дмитро Макаров каже, це незручно і дуже спекотно, але звикаєш. Це тяжка робота, але тут треба сказати, що в цілому хліб врача достатньо непростий. Тому, так, це складно, але... Это оправдано. Я учился на то, чтобы помогать тяжелобольным людям. Ну, не знаю. Я для себя другого варианта не вижу, как можно было пройти мимо этого. Ну, из того, что да, из того, что доставили дискомфорт, наверное, очки больше всего в лицо давят. Маємо оперативну інформацію про поширення коронавірусної інфекції. Станом на 17 квітня в Україні зафіксували 506 нових хворих на COVID-19. Загальна кількість випадків зараження – 4667, з них 125 летальних, 246 пацієнтів одужали. На Дніпропетровщині – 5 нових інфікованих, 3 у Кривому Розі та 2 у Дніпрі. Відтак у регіоні – 94 хворих на коронавірус.